За останніми даними, 48 людей загинули через обвал покрівлі торговельного центру «Максима» у Ризі. Трагедія сталася напередодні ввечері, коли в будівлі було багато відвідувачів. Найвірогідніше, перекриття не витримали додаткового навантаження. На даху саме облаштовували дитячий майданчик. Вже за годину після падіння покрівлі, коли на місці працювали рятувальники, обвалилась друга частина даху. Тоді загинули троє надзвичайників, які саме виносили постраждалих. Завали розбирають і досі. За підрахунками рятувальників, під уламками залишається майже 40 людей. За даними українського консульства у Латвії, українців серед жертв і постраждалих немає. Мы проверим все подобные сооружения и проекты, которые только планируют реализовать. Больше такого не допустим. Ми зв'язалися з очевидицею трагедії Анастасією Спєловою і від неї дізналися, що зараз відбувається на місці, де розбирають уламки торговельного центру в Ризі, та чи є добрі новини у пошуку людей під завалами. И вот уже день, считаем сутки. Мы ждем только хороших новостей, но приходят, к сожалению, к нам только плохие новости о погибших. В течение ночи люди не уходили с места событий и ждали, когда, может быть, кого-то спасут живым. Но вот уже с 3 часов ночи, к сожалению, никого живыми не вынесли. И к сожалению, это только летальные исходы, и люди не дождались спасения.